Усім доброго здоров'я! Наша копітка праця над культурою мови і вашого власного мовлення триває. Сьогодні чергова порція медичних термінів щодо стану хворого. Зрозуміло, ми не пірнатимемо по вуха в медицину, бо ми ж не медики, а просто здійснимо профілактичний огляд ваших мовних знань, умінь і навичок. Як приклад, пропоную речення для аналізу. Трапляється, що взимку чи навесні можна захворіти запаленням легень. Варто зауважити, що у цьому прикладі неправильно скальковане з російської керування дієслова «хворіти», адже вимагає після себе орудного відмінка. Наприклад, «хворіти чим» – запаленням, так як в російській мові «болеть чим» – воспалінням. А навпаки, вимагає прийменника «на» із знахідним відмінком. Тобто кажуть «хворіти на що». На запалення. Зверніть увагу, хворіти можна на якусь хворобу, але неправильно говорити «хворіти на нирки» чи «хворити на печінку». В цьому випадку правильно «мати хворі нирки» чи «мати хвору печінку». Хоча в розмовному мовленні вживаємо такі вислови «хворі на нирки», «хворі на печінку» або, як у тій подільській приказці, «на горечку слабий, а без пам'яті п'є». У наведеному та поширеному словосполученні «хворіти запаленням легень» неправильно наведена і форма родового відмінка множини. Кого чого? Не легень, так неправильно, а легенів. Наприклад, за твердженням лікарів, частіше хворіють на запалення легенів діти і люди літнього віку. До слова згадався один український анекдот. Лікарю, скажіть, що у мене таке? І не по латині, а так, просто. Ви – ледар і п'яниця. А тепер напишіть, будь ласка, це латиною, щоби мені дали відпустку через хворобу. Тому принагідно запам'ятайте – відпустка через хворобу, а відсутність через погане самопочуття, а не в зв'язку із, як ми іноді пишемо заяви «прошу звільнити мене», в зв'язку із поганим самопочуттям. Лише через. Так і дійсно, зайвий раз через хворобу знаходитися в лікарні не завжди хочеться, як і перебувати в лікарні або лікуватися. Не вдаючись до пояснень, раджу запам'ятати. В українській мові дієслово «знаходитися» розглядаємо як зворотну форму дієслова «знаходити». Зазвичай щось може знаходитися після того, як його загубили. Натомість дієслово «перебувати» вживається в таких значеннях. Перебувати територіально – в лікарні, в санаторії, в Німеччині, в тітки тощо. До речі, в певному стані також перебувають, як от перебувати в депресії чи в стані емоційного піднесення. Отож, запам'ятайте, в лікарні можна як перебувати, так і лікуватися, але не знаходитися. Наприклад, консультуватися в лікаря. Як от жінка лікувалася, а не знаходилася в стаціонарному відділенні цієї лікарні вже не вперше. Аби у згадане речення не вкралася тавтологія, лікувалася в лікарні. Слово «лікарня» можна опустити. Наприклад, жінка лікувалася в стаціонарному відділенні вже не вперше. Отож, любі друзі, дбаємо про чистоту. Запоруку і здоров'я, і мовлення. Та лікуємо одне одного добрим словом та гарними новинами.